У Росії на повну силу запрацював антитютюновий закон. Диміти сигаретою тепер заборонено і у ресторані, і у кафе. А також у готелях, на перонах і в поїздах. Як сприйняли нововведення в країні, де курців майже 40% дорослого населення? Далі у сюжеті. Цигарки у Росії більше не продаватимуть у кіосках, а всі публічні місця оголошено вільними від куріння. Заборона діє у закладах громадського харчування і готелях, на перонах і у потягах, і навіть на суднах далекого плавання. Деякі курці зі стажем називаються не інакше, як дискримінацією. Інші ставляться з розумінням, хоч і не знають, як тепер бути. Ну, треба тоді місця, щоб були везде курительні, щоб можливість вже була у людей курити. Власники барів і ресторанів категорично проти. Кажуть, клієнтів відчутно поменшало. От у нас було два курящих зали, у нас курящий бренда, один курящий зал. Гостей побавилось, можу сказати так. Ну, зато сидять тепер не курящі, з дітьми, більше дітей. Паління б'є не лише по здоров'ю, але й по гаманцеві. За цигарку у недозволеному місці можна заплатити штраф – 1500 рублів. Це близько 500 гривень. З початку року тільки московські курці поповнили бюджет міста майже на 7 мільйонів рублів. А от ті, кому доводилось здихати тютюновим димом мимоволі, новий закон підтримують. Ну, вони повинні мені мішати чоловіку, який ніколи в житті не курив, і в моїй сім'ї ніхто не курив. Тому, як би для мене, це нормальний закон. Ну, я розумію тих, хто курить. Росія хоче позбутися слави однієї із найбільш нікотинозалежних країн. У планах уряду за наступні 5 років знизити частку дорослого населення, що курить, із 40 до 25%. Олена Руденко, телеканал Інтер.